Доброго ранку. У прямому ефірі на телеканалі АТР ранкова програма «Саба» розпочинає свою роботу. І протягом 3 годин для вас працюватиму у цій студії я, Інна Завоюра. І буду розпочинати одразу з такого. Вчора поховали Ельвіру Зінедінову, мати Сейрана Зінедінова, активіста Українського дому, який зник безвісти 30 травня 2014 року. Тоді він займався пошуком зниклих раніше Тимура Шаймарданова та Леоніда Коржа. Ельвіру здолав рак, з яким вона боролася протягом 3 років. Їй було 56. Allah rahmet eylesin de gelecek hastalara rahmet eyleyin. Allah rahmet eylesin de gelecek hastalara rahmet eyleyin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Aşıkman, aşıkman. Allah rahmet eylesin. І далі, зокрема, говоритиму про важливі та актуальні події, що відбувалися протягом минулого тижня, відбувалися в Україні. І ці події, зокрема, впливатимуть де-факто, фактично, на порядок денний, який запланований вже на сьогодні, на цей тиждень. Тож, одна з перших таких топ-тем – це ситуація навколо пана Саакашвілі, колишнього губернатора Одеської області та 3-го президента Грузії. За попередньою інформацією, вже сьогодні має відбутися суд у Печерському районному суді столиці щодо його справи. Таку інформацію попередньо надали адвокати Міхаїла Саакашвілі. У котрій годині достеменно це засідання має відбутися, допоки невідомо. Натомість дивіться ефір телеканалу АТР. Будемо зв'язуватись із захистом пана Саакашвілі, безпосередньо з Павлом Богомазовим, і будемо в нього вже розпитувати про те, коли врешті сьогодні збереться Феміда для того, щоб обрати запобіжний захід пану Саакашвілі. Попередньо відомо, що прокуратура планує клопотати про те, аби задовільнили запобіжний захід у вигляді домашнього арешту із носінням електронного браслету. Що саме проситиме для Саакашвілі сторона захисту? Про це знову ж таки ми дізнаємось трохи пізніше, коли будемо зв'язуватись із адвокатом Міхаїла Саакашвілі Павлом Богомазовим, і в нього все розпитаємо. Дивіться наш ефір, щоб оперативно дізнатися про всю інформацію. Також відомо, що сьогодні о 9-й годині до слідчого ізолятора тимчасового тримання Служби безпеки України має навідатися до пана Саакашвілі його дружина пані Сандра. Вона вважає, зокрема, що влада Грузії і України діють спільно щодо її чоловіка, готуючи його екстрадицію з Києва до Тбілісі. Тож будемо за цим всім спостерігати. Як відомо, пані Сандра буде йти до слідчого ізолятора разом із юристами. Як відомо, пан Саакашвілі протягом 2 днів вже перебуває у ізоляторі тимчасового тримання в будівлі Служби безпеки України. Це на провулку Аскольдовому у середмісті Києва майже.
Але ще в п'ятницю до 22-ї години вечора пан Саакашвілі був на волі. До того часу він ще не був затриманий, але його вже шукали правоохоронці. Оголосили його в розшук ще 5 грудня, коли його соратники не дали правоохоронцям його, власне, затримати. Я нагадаю ситуацію, яка відбулася у вівторок. З самого ранку правоохоронці прийшли до будівлі пана Саакашвілі, яку він орендує по вулиці Костьольній. Прийшли вони з самого ранку, як я вже наголосила. Спочатку проводили обшук у його квартирі, натомість пізніше вже затримали пана Саакашвілі. Затримання відбулося просто таки на покрівлі пентхаусу, який орендує пан Саакашвілі. В той час під будівлею, де, власне, відбувалися слідчі дії, соратники пана Саакашвілі мітингували та навіть зробили такі собі барикади з бруківки там і також заважали проїзду транспорту по проїжджій частині. Опісля, коли вже з покрівлі пана Саакашвілі правоохоронці врешті зняли, його посадили в автівку Служби безпеки України і вже намагалися звідти виїхати. Натомість автівка була заблокована соратниками Міхаїла Саакашвілі, і не вдалося врешті спецпризначенцям доставити Саакашвілі на той момент до слідчого ізолятора, тому що соратники його витягли з автівки Служби безпеки України і вже далі доправили його до наметового містечка, що розташовано на площі Конституції перед будівлею Верховної Ради України. І вже там пан Саакашвілі 5 грудня, це вівторок, виступав зі сцени, наголосив на тому, що будь-які закиди, будь-які справи, які, власне, порушує проти Саакашвілі Генеральна прокуратура України, вони є політично мотивованими. В той самий день генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко спочатку збирає брифінг з представниками засобів масової інформації, показує мас-медіа аудіо та відеофайли, пов'язані зі справою Саакашвілі. Як наголосив генеральний прокурор, Міхаїлу Саакашвілі інкримінують частину 2 статті 256 Кримінального кодексу України. Це сприяння учасникам злочинної організації та укриття їхньої злочинної діяльності. І, зокрема, Юрій Віталійович Луценко показав аудіозаписи, де нібито зафіксована розмова Саакашвілі із паном Курченком, одним із ближніх соратників і з оточення біглого Віктора Януковича. І вже опісля Юрій Віталійович Луценко направляється до Верховної Ради України з великим звітом щодо справи про наметове містечко, яке влаштував пан Саакашвілі. Він наголосив на тому, Юрій Віталійович Луценко наголосив на тому, що те, що відбувається під стінами Верховної Ради України, фінансується за гроші зі сторони країни-агресора. І наголошую на тому, що всі ці закиди сам Саакашвілі відкидає. І наголошую на тому, що навіть пана Курченка він, власне, не був з ним знайомий. Вже після цього, через кілька днів, 8 грудня, пана Саакашвілі намагаються затримати. У той час також із візитом до Литви перебуває президент України Петро Порошенко. Він зустрічається з пані Далією Грибоускайте, президентом Литви. І, зокрема, під час прес-конференції він мусив відповісти на одне із запитань журналістів щодо ситуації із Саакашвілі і наголосив на тому, що у цю ситуацію він втручатися не збирається. Якщо хтось, хто звинувачується, втікає з-під варти, або порушує закон, або незаконно перетинає кордон, то це має бути відповідальність. Але вона ніяк не має бути пов'язана з будь-якою політичною діяльністю тої чи іншої особи. Закон порушувати не можна. Хоч в Україні, хоч в Литві. Якщо хтось незаконно перетинає кордон, це неправильно. Має бути відповідальність. Якщо хтось, і я сам був шокований цією інформацією, якщо хтось фінансується країною-агресором,
або її спецслужбами, або її олігархами, для того, щоб підривати соціальний спокій і стабільність в державі, за це також є кримінальна відповідальність. Для того, щоб це було абсолютно відкрито і мало абсолютну довіру, я не виключаю, хоча слідство є незалежним, що слідство може звернутися щодо додаткової експертизи, в тому числі і до міжнародних організацій. Це підвищить довіру до цих документів. Тож, врешті, 8 грудня пана Саакашвілі затримали. Він вже, наголошу, 2 дні перебуває у слідчому ізоляторі. Але напередодні у середмісті Києва відбувся марш за імпічмент на підтримку, зокрема, пана Саакашвілі. І також під час цього мітингу деякі мітингувальники знаходились у середмісті Києва. Дехто безпосередньо під Генеральною прокуратурою України, а деяка частина перебувала біля місця, де утримують пана Саакашвілі, на Оскольдовому провулку. І там люди розгромили вітрини магазину «Рошен». Також вони намагались заблокувати роботу цього магазину, але без постраждалих все це відбулося. І врешті магазин працював спокійно. Натомість мітингувальники навіть створили такий собі коридор для того, щоб люди, котрі працюють у цьому магазині, могли звідти спокійно піти. І щодо наступної теми, яка була актуальна минулого тижня, ймовірніше за все продовжиться вся ця антикорупційна історія вже і цього тижня. Хто кого? ГПУ та СБУ проти Національного антикорупційного бюро України та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Активні та публічні розбирання між силовими органами розпочалися, нагадаю, ще 29 листопада. Тоді Служба безпеки України затримала агента Національного антикорупційного бюро, який нібито намагався спровокувати чиновницю Державної міграційної служби України на те, аби вона дала хабара за те, аби оформити іноземців, яких навіть не існує. Своєю чергою директор Національного антикорупційного бюро України наголосив на тому, що силові органи України, а саме Генеральна прокуратура та Служба безпеки, намагалися і врешті зірвали спецоперацію, яку антикорупційні органи проводили ще з весни цього року, і намагалися антикорупційні органи знайти факти корупції, ймовірні факти корупції у роботі Державної міграційної служби України. Своєю чергою Генеральний прокурор України наголосив на тому, що антикорупційні органи і агенти НАБУ діяли незаконно і намагалися спровокувати чиновницю на хабар, а це не відповідає українському законодавству. Минулого тижня силовиків, саме Артема Ситника, Назара Холодницького, Юрія Віталійовича Луценка та Василя Грицака народні депутати викликали до Верховної Ради України зі звітом, аби ті пояснили розлогіше та детальніше, що саме відбувається між силовими органами. Своєю чергою до парламентарів завітали лише Юрій Віталійович Луценко та Василь Грицак. Не було представників антикорупційних органів. Це у зв'язку із тим, що минулого тижня Назар Холодницький та Артем Ситник знаходилися із робочим візитом у Вашингтоні на форумі з повернення активів. Тож за трибуною виступали спершу Василь Грицак. Він, зокрема, у котрий раз вже наголосив на тому, що війни між силовими структурами в Україні немає. І цитую: «І НАБУ, і інші новостворені органи мають право на життя. Ми будемо робити все, щоб співпрацювати далі разом». А Юрій Віталійович Луценко взагалі заявив про те, що необхідно встановити контроль над Національним антикорупційним бюро України.
І цитую, він додав таке: закон вимагає, щоб під час відбору кандидати проходили відкритий конкурс, але попри це десятки агентів були обрані на, за його словами, закритих процедурах, що суперечить закону. І, власне, для контролю Національного антикорупційного бюро України на порядку денному Верховної Ради у ніч з середи на четвер з'являється законопроект, який би дозволяв парламентаріям висловлювати недовіру і звільняти керівників антикорупційних органів. Ініціаторами цього законопроекту стали керівники фракцій коаліції. Від блоку Петра Порошенка це Артур Герасимов, а від Народного фронту це Максим Бурбак. Але натомість вже ближче до ранку на порядку денному цей законопроект, який у засобах масової інформації охрестили як вбивство НАБУ, він зникає. Така цікава ситуація. Одразу представники мас-медіа почали розпитувати Артура Герасимова, із чим все це може бути пов'язано. І своєю чергою Артур Герасимов, керівник фракції блоку Петра Порошенка, наголосив на наступному, цитую: розуміючи, наскільки великого значення в суспільстві надається питанням, які покликаний вирішити наш законопроект, звертаюся до голови Верховної Ради із закликом не поспішати виносити цей законопроект на голосування, давши можливість колегам-депутатам протягом 2 тижнів розробити та внести альтернативні законопроекти. Тож, врешті, зі слів Івана Вінника, народного депутата від блоку Петра Порошенка, цей документ ще можуть розглядати, але коли це саме може відбутися, достеменно невідомо. А зі слів Мустафи Найєма, народного депутата від блоку, знову ж таки, Петра Порошенка, протягом ночі з середи на четвер відбувались величезні домовленості, зокрема в адміністрації президента, щодо цього документу, який викликав великий резонанс у суспільстві. А ще у четвер Верховна Рада України звільнила з посади голови антикорупційного комітету у Верховній Раді Єгора Соболєва. А до цього профільний комітет вирішив рекомендувати Раді, аби ті проголосували за його звільнення. 12 парламентарів з 22 були за це рішення. Зі слів парламентарів, які безпосередньо голосували за відставку Єгора Соболєва, через його керівництво і досі заблокована робота антикорупційного комітету, і досі немає аудитора НАБУ, про що вже неодноразово наголошували міжнародні колеги. Своєю чергою Єгор Соболєв додає про те, що блокують роботу комітету, продовжують блокувати, власне, за його каденції продовжували блокувати представники від блоку Петра Порошенка та від різних опозиційних фракцій. Натомість на всю цю ситуацію поміж антикорупційними органами та ситуацію із відставкою Єгора Соболєва, який працював на посаді голови антикорупційного комітету з початку 8-го скликання, вже встигли відреагувати і наші міжнародні колеги, зокрема з Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Вони наголошують на тому, що занепокоєні тим, що відбувається навколо антикорупційних органів, і додають, зокрема, про те, що Україна може навіть і забути про те, аби боротися із корупцією у найвищих ешелонах влади. А у Державному департаменті США навіть засудили зрив спецоперації Національного антикорупційного бюро України. Ще одна із таких резонансних та таких гучних тем, яка протягом тижня вирувала у засобах масової інформації, це робота наших парламентарів, а зокрема голосування за державний бюджет на наступний рік. Головний фінансовий документ України підтримала врешті більшість парламентарів. Проголосували депутати цей документ у другому читанні. Проголосували близько 23-ї ночі. Це відбулося у четвер. Натомість народні депутати, прем'єр-міністр та
та президент України були дуже задоволені тим, що парламентарії врешті ухвалили документ не під ялинку і не пізно вночі, як це було кілька років поспіль до цього. Під час розгляду цієї законодавчої ініціативи у ложі уряду був міністр фінансів Олександр Данилюк. Він, зокрема, виступав і звітував щодо законопроекту про державний бюджет на наступний рік. Депутатів до голосування також надихав, так би мовити, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Згідно із документом, наголошу на тому, що середній курс протягом 2018 року закладений у державному бюджеті на середньому рівні – це 29,3 гривні за долар. Доходи – 913 мільярдів гривень, а видатки, закладені у цьому бюджеті – це 988 мільярдів гривень. Дефіцит у бюджеті – 81 мільярд, а державний борг – майже 2 трильйони гривень. Також передбачаються наступні макропоказники: зростання внутрішнього валового продукту – 3%, а інфляція на рівні 9%. Номінальний внутрішній валовий продукт – понад 3 трильйона гривень. Мінімальна зарплата запланована на наступний рік. Цього року, я нагадаю, це 3200, а на наступний планується 3723 гривні. А прожитковий мінімум з 1 січня закладений наступний – 1700 гривень. Але він підвищуватиметься вже кілька разів протягом наступного року. З 1 липня до 1777 гривень, а з 1 грудня до 1853 гривень. Зокрема, виділили кошти і на медицину – 5,9 мільярдів гривень заплановано у цьому бюджеті. Найбільше всього попіклувалися у кошторисі на наступний рік на оборону та безпеку нашої держави – 165 мільярдів гривень. На освіту виділили 6,7 мільярдів, інфраструктура та енергетика – 46 та 7 мільярдів. Інформаційна політика та культура – 362 мільйони гривень. В уряді, наголошу, зокрема, на тому також не виключають про те, що мінімалка може зрости не лише до 3700 гривень, але й до понад 4000. Утім, зазначають в уряді, це питання вже наступного року. Зокрема, наголошу на тому, що з цим закликом виступав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. І він сказав, що може ще й бути збільшена середня зарплата до 10 тисяч гривень. Але все це з огляду на те, як розвиватиметься економіка в Україні. Додам також, що опозиційний блок, Батьківщина, Самопоміч майже не дали голоси за цей законопроект, адже, приміром, опоблоківці наголошують на тому, що дуже мало коштів, за їхніми словами, виділили саме на соціальну сферу і наголошують в опоблоці про те, що влада намагається створити, за їхніми словами, поліцейську державу. Своєю чергою в блоці Петра Порошенка на Народному фронті кажуть, що саме через російську агресію необхідно забезпечити державу сильним силовим блоком. Тож про те, аби виділити найбільше коштів на саме силовий блок, навіть обговорень, так би мовити, ні складних не було між фракціями коаліції. І щодо російської агресії, ще одна активна та резонансна така тема. У Криму минулого тижня знову відбувалися обшуки. Минулого тижня на окупованому півострові провели обшуки у кримських татар. За попередньою інформацією, найімовірніше слідчі дії відбувалися у Сімферополі, а на місці обшуку навіть стояв автозак. Таку інформацію повідомляли активісти
журналісти, місцеві видання. Кримський адвокат Мамет Мамбетов, зокрема, повідомив, що у Симферополі відбулися чергові обшуки в активіста Фазила Ібраїмова. За його словами, силовики прийшли до нього з самого ранку. І, як розповідає сам адвокат, про цю інформацію він вже довідався від дружини Фазила Ібраїмова, яка буквально зранку набрала пана Мамбетова і повідомила цю ситуацію, намагалася розпитати його, що, власне, робити у всій цій ситуації, але, зі слів Мамбетова, зв'язок раптово перервався. Громадська організація «Кримська солідарність» на місці обшуку, як я вже повідомляла, зокрема, помітила автозак. Як відомо, у жовтні 2017 року, за даними адвоката Мамбетова, російські силовики помилково обшукали сина 62-річного активіста Фазила Ібраїмова Енвера. Фазил Ібраїмов є активістом місцевої галявини протесту «Стрілецька». У серпні цього року підконтрольний Кремлю залізничний районний суд Симферополя заарештував 62-річного Ібраїмова на 5 діб. Ібраїмов навіть спробував виступити на громадських слуханнях, присвячених будівництву житлового масиву під назвою «Кримська Роза», однак голова підконтрольної Росії адміністрації Сімферополя Геннадій Бахарев позбавив його слова і попросив поліцейських вивести активіста із зали. Тоді виникла така собі невеличка бійка, після якої Ібраїмова звинуватили, цитую, в непокорі законним вимогам поліції. І також наголошу на тому, що у кінці листопада в Криму пройшли обшуки і затримання активістів, зокрема серед кримських татар. Обшук навіть зі спробою затримання пройшов і у ветерана національного руху кримських татар Віджеї Кашки, якій стало зле, і дорогою до лікарні вона померла. В МЗС України наголосили на тому і назвали смерть легендарної кримсько-татарської активістки вбивством. І наголосив Павло Клімкін, зокрема, на тому, що окупанти за це дорого заплатять. Ось такою інформацією я поділилася разом із вами для того, щоб вже цього тижня ми могли аналізувати те, що відбуватиметься протягом цього часу, і могли вже робити свої висновки. Будемо надалі надавати більше оперативної інформації для того, щоб ви знали більше. Не перемикайтеся, буквально невеличка перерва перед наступним гостем.